Всього декілька тижнів тому славутичани раділи, що зафіксований випадок на коронавірус виявився хибним. І місто з полегшенням зітхнуло, бо статистика на захворюваність була рівна нулю. І ось на цьому тижні вже маємо нові підтверджені випадки. Проте скільки ж славутичан наразі мають підтверджений діагноз COVID-19, запитали в головного лікаря Славутицької міської лікарні. Так, на жаль, на цього тижня у нас є два підтверджених в Славутичі, саме славутичан з підтвердженим ковідом, один з яких має симптоми захворювання. На щастя, це люди, які мають обмежений контакт соціальний, тобто вони можуть самоізолюватися, вони не ходили на роботу і тому… У них легка форма? Так, легка форма. І динаміка позитивна, наскільки я знаю, вони знаходяться зараз під спостереженням лікарів, і температура знижується, і, в принципі, я думаю, що все закінчиться позитивно. Ще один випадок підтверджений ковіда – це працівник, який працює в нашому місті, але проживає в Михайло-Коцюбинському. В принципі, він також знаходиться на самоізоляції. Всі контактні особи були нами перевірені за допомогою ПЛР-реакції і не підтвердився більше ні у кого ковід. Наскільки я знаю, що працівник ЧС експрес-тест. Так, з приводу цього також, як я раніше вже казав, що ми всім пацієнтам, які мають температуру, робимо швидкий тест. І в цьому випадку у жінки був підтверджений позитивний швидкий тест, але ми взяли ПЦР-діагностику. Ще наразі немає у нас даних, чи він позитивний, чи негативний. Але превентивно ми жінку цю відправили на самоізоляцію, і вона також знаходиться під контролем сімейного лікаря. Послаблення карантину спровокувало підвищення динаміки захворюваності як в Славутичі, так і по всій Україні. Тож головний лікар міської лікарні закликає славутичан не розслаблятися. Ми бачимо останні кілька днів зростання захворюваності на ковід, тому все ж таки так, по всій країні, не лише в Славутичі. Тому я вважаю, що все ж таки потрібно дотримуватись всіх тих рекомендацій, що надає нам міністерство, і все-таки бути пильними з цього приводу, не розслаблятись, тому що хвороба, на жаль, є такі дані, що коли… Це наслідки послаблення карантину. Так, це наслідки послаблення карантину. Є серед медичних інформаційних систем така думка, що коли вірус пройде кілька пасажів, тобто через кілька людей пройде, він ослабиться і буде потім сприйматися організмом людини як той же самий вірус грипу або що, так, ну, як звичайний вірус, тобто не буде мати таких наслідків, але немає зараз доказової бази до цього, тому дуже розслаблятися не треба. Окрім коронавірусу, в міській лікарні наразі й інші болючі питання. Зокрема, 50 працівників медичної сфери звернулися до депутатів з проханням відстояти колектив лікарні, бо більшості з них загрожує скорочення. Я знаю про цей лист, я знаю, хто підписався під цим листом. В принципі, я це сприймаю абсолютно нормально. Зважаючи на те, що взагалі в Україні, ну ви бачите, через мас-медіа і через соціальні мережі те, що сприймання другого етапу реформи йде дуже, дуже важко і медпрацівниками, і населенням, і навіть самим керівництвом, навіть МОЗу дуже важко це сприймається. Тому я відношусь до цього спокійно. Люди мають право на свою думку, у нас є власник, який буде потім приймати рішення з цього приводу. І будь-яке рішення власника я буду виконувати. Сподіваємося, що в цей нелегкий для медпрацівників час міська влада та колектив лікарні знайдуть порозуміння та приймуть правильне рішення.